Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. Із понеділка купити антибіотики можна буде лише з електронним рецептом. Таким чином МОЗ намагається встановити контроль за продажем цих препаратів, адже часто українці самостійно призначають собі їх і лікують ними навіть звичайну застуду. Як отримати рецепт? Та що робити тим, хто нині на території, яка під обстрілами чи тимчасово окупована, дізнавалась? Христина Гавриш. Дуже часто люди самостійно назначають собі антибіотик при найменшій температурі чи кашлі. І хоч аптеки не мають права відпускати його без рецепту, зазвичай на практиці це не діє. Зараз ми теж спробуємо перевірити. Я спробую купити антибактеріальне для дитини. Скажіть, будь ласка, у вас є антибіотика 200 порошок? А взагалі беруть при таких симптомах? Кашель, температура? Беруть. Продати провізор не проти. Пані Світлана про те, що антибіотики треба купувати за рецептом, дізнається лише від нас. Каже, в аптеці ніколи не питали, а турбувати лікаря зайвий раз не бачить потреби. За все життя ти розумієш, що є ідентичні захворювання, то ти вже знаєш, що ну, це така хвороба, що ти можеш і сам випити, собі не значити. За даними МОЗу, понад 60% українців владні лікувати антибіотиками застуду чи вірусні захворювання. За період пандемії використання деяких антибактеріальних препаратів зросло у 10-ро. І це дуже небезпечно. Через вживання великої кількості антибіотиків бактерії, які є в організмі людини, стають нечутливими до них. Кашель лікували на дому цими антибіотиками, ви поступаєте в стаціонар. І вас вже нема чим лікувати. Вам потрібно шукати третій ряд антибіотиків, які являються найбільш дорогими і найбільш токсичними. Щоб установити суворіший контроль за обігом антибіотиків, із 1 серпня в Україні впроваджують обов'язковий електронний рецепт на них. Виписати його може будь-який лікар, не лише сімейний. Процедура відпрацьована. Уже 3 роки такі надають на препарати програми «Доступні ліки». Володимир Петрович прийшов по рецепт на пігулки від підвищеного тиску. Дані чоловіка вже внесені до електронної системи, тож кілька кліків і припис готовий. Зараз вам прийде смс-ка з рецептом. У смс-повідомленні номер рецепта, його слід назвати провізору. Ми вводимо для себе номер рецепта і отримаємо повну інформацію про захворювання, про лікаря, про пацієнта. Ми бачимо дозу, ми бачимо кількість виписаного препарату. Аптек, які працюють із такими рецептами, у нас понад 6 тисяч. Це трохи менше половини. До кінця року долучитися мають усі. Доти електронний припис на антибіотики будуть роздруковувати. Це потрібно на перехідний період, тому що є аптеки, які можуть не працювати з електронною системою охорони здоров'я, може бути якісь проблеми з доступом до інтернету. Ми розуміємо, да, що в країні, де війна. Однак що робити тим, хто живе в окупації чи в регіоні, який під постійними обстрілами? Наприклад, в Харкові, це моє рідне місто. Як пересуватися родині з хворою дитиною, наприклад, Салтівки до офісу, до поліклініки? У МОЗі кажуть, для таких територій діятимуть винятки. Дозволяється відпуск без рецепта. Так само без рецепта купити скільки завгодно антибіотиків зможуть волонтери. У МОЗі кажуть, нововведення має навчити пацієнтів відповідальніше ставитися до цих препаратів і встановити контроль за лікарями, які теж часто грішать, призначаючи їх безпідставно. На сьогоднішній день оцінити повністю, наскільки якісно вам надають медичну допомогу, ми не в змозі. Тому що ми не бачимо, що вам призначають фактично. А тепер це буде абсолютно видно і зрозуміло. Аптеки, які і далі відпускатимуть антибіотики без рецепта, чекатимуть штрафи. Христина Гавриш, Мирослава Прокопюк, Максим Костенко, Факти ICTV.